Відчути себе у безпеці і отримати психологічну підтримку. У скадовський табір «Дельфін» приїхали 140 дівчат та хлопців з Донбасу. Два тижні вони житимуть далеко від війни і вчитимуться долати страхи. Галасливих компаній Настя не любить, надає перевагу прогулянкам на самоті. Насправді дівчинка дуже товариська, тільки ставиться до всього нового з обережністю. Те, що їй довелося пережити в рідній Авдіївці, не кожен подужає. У нас там бабушка і дідусь живуть. У дідусі стіну зламала в домі, та вони в підвалі сплять. Мама сказала, що ми будемо приїжджати, але ми приїхали один раз. І тоді попала в вікно і дітей успіли в підвал занести. Разом з мамою і молодшими сестрами від війни втекли до Бердянська. Переїзд дався важко. Там у мене багато залишилось речей, які дуже дорогі. І мені дом тяжело було. По-справжньому відволіктися від пережитого Настя сподівається у Скадовську. Подолати травму війни дітям допомагає не тільки невимушена атмосфера, а й професійні психологи. Діти в своєму рідному місті стали учасниками обстрілів, багато свідчителями гибелі родственників. Їм пришлось уїхати, оставити свої дома. Їм потрібно прийняття, що мир їх приймає. Прежде всього, спокійствие, прийняття і вот эта зарядка жизненним позитивом для укріплення психіки. Море, море, привіт! Два тижні відпочинку біля моря і мирне літо цим хлопчикам і дівчаткам подарував штаб Ріната Ахметова. На вторую зміну в лагер Скадовське заїхало більше 140 дітей. Ці діти, як ніхто другий, знають всі ужаси війни. В лагері «Дельфін» знаходяться три психолога. Вони будуть ежедневно проводити групові заняття з дітьми. Через ігрові активності і майстер-класи вони допоможуть ребятам справитися з пережитими подіями. Тут, на сонячному узбережжі, діти отримують нові емоції і заряджаються енергією. Ми їхали сюди благодаря фонду Ріната Ахметова. Я би хотіла його поблагодарити дуже за те, що він дає дітям таку можливість поїхати куди-то з свого міста, відпочити від війни, тобто подивитися на мирне небо, на мирних людей. Уже третій рік поспіль штаб Ріната Ахметова організовує літній відпочинок для дітей Донбасу. У рамках проєкту «Мирне літо» вони отримують можливість подолати психологічні страхи і проблеми, спричинені війною. Унікальну допомогу надали вже близько 3 тисячам дівчат і хлопців. Наталія Лоба, Інна Жиленко, Дмитро Гончаров. Деталі.